Вітаю вас, друзі! Хочу із вами сьогодні поділитися корисною інформацією і короткою водночас, тому що від 1 квітня почта Польська, тобто державна пошта Польщі, безкоштовно буде відправляти посилки в Україну вагою до 20 кг і сумарною вартістю, тобто повною вартістю, яка не перевищуватиме 100 євро. Якщо ж ця вартість буде перевищувати 100 євро ваш пакунок і. Його перевірить митна служба, то таке можливо, що потрібно буде заплатити за це ще податок або ж посилку повернути назад. Як це докладно працює, я, на жаль, не знаю. Але увага, ці посилки, які ви будете відправляти в Україну, пам'ятайте, що дана посилка може доїхати тільки до того місця, де працівник пошти зі сторони української може її довести. Тобто там, де зараз відбуваються бойові дії. То туди посилка може не доїхати, тому слід варто це брати до уваги. Обов'язково поділіться цією новиною, друзі, з вашими колегами знайомими, тому що це досить важлива інформація. Також така поштова е, компанія, яка називається Інпост по території Польщі, також відправляє посилки безкоштовно. І це можна дізнатися, зателефонувавши до них на гарячу лінію підтримки. А на рахунок пошти польської, то я вам залишу лінк, де можна перевірити відразу. Всі нюанси відносно відправлення вашого пакунку з Польщі в Україну. Ви переходите за цим посиланням і бачите, вже, як можна це зробити. Знову ж таки, якщо у вас будуть додаткові питання, ви можете зателефонувати на гарячу лінію підтримки пошти польської та уточнити конкретне питання, яке вас цікавить. Тому обов'язково, друзі, діліться цією інформацією з вашими друзями, тому що, як на мене, це досить приємна новина, що. Поки що не потрібно буде платити за ті посилки, які ви будете відправляти з Польщі до України. Ну і звичайно ж, в разі будь-яких змін я буду вас і надалі інформувати. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати корисні відео. Ну і тисніть лайк, щоб більше людей змогли дізнатися цю інформацію, адже YouTube це бачить і він рекомендує моє відео іншим українцям, які можуть це відео побачити. Тому слава Україні! Пишіть свої запитання в коментарях під відео, і побачимося вже в наступному випуску.